Житлова субсидія – це безповоротна допомога уряду українським родинам в оплаті комунальних послуг, призначається на 12 місяців, а її розрахунок проводиться окремо на неопалювальний період та окремо на опалювальний. Житлова субсидія – це адресна допомога соціальна, яка надається громадянам у умовах підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги тим громадянам, які у міру незначного матеріального достатку самостійно не в змозі справлятися з оплатою за житлово-комунальні послуги. Допомогу держави може отримати більшість українських сімей, якщо їхні комунальні витрати перевищують у середньому 15% щомісячного сукупного доходу. Це на житлово-комунальні послуги, які в себе включають водопостачання, водовідведення, освітлення, плату за сміття. І також введено новий вид послуг – це управління будинком. Але на сьогодні Мінрегіоном не розроблено поки що граничні нормативи, на які можуть нараховуватися ці субсидії. Тому очікуємо ці граничні нормативи і також будемо призначати субсидії на цей новий вид послуг – це управління будинком. І також субсидія надається на тверде паливо і скраплений газ. Згідно із правилами, аби отримати допомогу, необхідно надати відповідну заяву та декларацію про доходи до управління праці та соціального захисту населення. Закарпатці зізнаються, субсидії – це дуже необхідна допомога за таких високих цін на комуналку. Чекаємо субсидію. Чи нам дадуть субсидію, чи не дадуть. Ну, видите, що як буде. Звісно, що допомога. Допомога, бо з нашу зарплату у нас газ не годно заплатити. Ліпше би була субсидія. Ми не всі в змозі зараз оплачувати газ, світло. Воно надає допомогу, велику допомогу. Хто не в змозі, для таких, як середній клас людей. Однак інколи у роботі управління виникають складнощі під час призначення субсидій через низький рівень обізнаності громадян. Зокрема, мешканці неправильно заповнюють заяви та декларації. У надавачів послуг – світло, газ, вода – різні дані щодо кількості проживаючих, газове чи електричне опалення не зареєстровані тощо. Для уточнення інформації чиновники закликають звертатися до управління соцзахисту населення. Так само повідомляють, інформація про розмір субсидій буде відображена уже у листопадових платіжках за оплату комунальних послуг.